Так би сказала. Якщо немає там дира, а він не в кожного є, то полягається у кожного. І нічого не горить. Бери, бери сюди. Отакий стейк, ошийок одрубаний. І на всю сторону такої толщини. Один великий стейк. Ось так він виходить з косточкою. І накриваємо фольгою. Все. Самий швидкий тандир, який в домашніх умовах. Ось так. Не горить вогонь, навіть якщо жир капає. Нічого, шикарно.